Олег Ляшко, народний депутат. VoxCheck. Чи дійсно власники Приватбанку вивели з нього 6 мільярдів доларів? Майже 6 мільярдів доларів за дослідженням американського агентства Kroll було вкрадено з Приватбанку. Ми чуємо повідомлення, що в Лондоні триває судовий процес за позовом Міністерства фінансів до колишніх власників Привату. Чи чули ви, шановні журналісти чи шановні українці, хоч одне рішення суду про арешт активів колишніх власників Привату? Правда. У дослідженні агентства Kroll ішлося про суму у 5,5 мільярдів доларів. Саме стільки, за їхніми оцінками, втратив Приватбанк від дій власників. Є рішення Лондонського суду про арешт активів Коломойського та Боголюбова, а от рішень українських судів справді немає. Юрій Бойко, народний депутат. Чи правда, що в Україні щорічно помирає 200 тисяч людей? У нас падіння населення кожен рік 200 тисяч. Людей, умирають людей більше на 200 тисяч, ніж рождається. Правда. Від 2014 року в середньому помирало на 187 тисяч людей більше, ніж народжувалося. Водночас темп скорочення населення сповільнюється, якщо порівняти з падінням у 1995-2005 роках. Тоді чисельність населення скорочувалася на майже 340 тисяч осіб щороку. Юлія Тимошенко – лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Як часто Юлія Тимошенко відвідує засідання Ради? 22 квітня. Я чітко сказала, що я була в Єрусалимі, але це не означає, що ми не відвідуємо сесії. У мене не відвідання сесії тільки в двох випадках. Перше, коли я хворію і приношу довідки, реально хворію. І друге, це коли я у відрядженнях за кордоном. Всі інші сесійні засідання відвідаю. Неправда. Тимошенко обмовилася. Вона мала на увазі 22 березня. Наразі невідомо, чому тоді її не було у Верховній Раді. Загалом Тимошенко пропустила 94 засідання в парламенті, водночас 58 разів з невідомих причин.